У Луцькій громаді є 101 бомбосховище. Однак скільки з них реально готові хоч сьогодні захистити лучан у разі повномасштабного вторгнення Росії? На головній вулиці міста, проспекті Волі, згідно списку, є 6 укриттів. Зараз ми спробуємо їх знайти і перевірити, чи реально туди потрапити. Місця розташування бомбосховищ помітно відразу. На них вказують написи на стінах і таблички. Однак укриття за адресою проспект Волі, 8, зачинене. Ані голова ОСББ, ані підприємець, номер якого зазначений на вивісці, доступу до приміщення не мають. Проспект Волі, 8, так. Це було років 10 назад. Ми орендували приміщення якийсь певний час, пару місяців, певно. І вже давно не маємо відношення до того. Ось під частною собственністю або десь в оренді, і там непонятно, що робиться. Швейні фабрики, притони, коротше, неофіційна продажа чогось там непонятного, і все. Ну, в нашому будинку це є, да. Що раптом, що, то я вам так можу сказати, що хто втік, то втік, хто не втік, того того настине. А це вже укриття на проспекті Волі, 10. Жителька будинку Любов каже, після створення ОСББ близько 2 років тому мала можливість відвідати сховище, однак була неприємно вражена. Ну, там страшне, що робиться. Я колись там була, років 2 назад, то там... Мама мія, і сміття повно, і хто знає, що там колись була сауна якась, баня була. Там, якщо навіть щось станеться, як ото мало лі що може бути, то там я не знаю, що там не можна буде сісти. Там води набрати, мабуть, питьової, теж не можна, щоб попити. А не то, що вже там, щоб сісти, щось там робити, там неможливо. А от в укритті на проспекті Волі, 9, нині облаштований склад одного з закладів громадського харчування. Місцева мешканка Мирослава таким станом речей обурена. Воно було нормальне, якби дали, наприклад, жителям, що оце ви відповідаєте, то, звичайно, там і помили, і все, там же воно було пристосоване. А це, не дай Боже, щось і що, і куди. Там сказали, на протязі 8 годин ми його звільнимо. Ну, якщо почнеться, то які 8 годин? Начальник Луцького управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юрій Кирилюк каже, практика віддавати захисні споруди в оренду цілком законна. Але якщо є обстановка, вона це захисна споруда, якщо використовується, орендується, вона повинна протягом 12 часов бути звільнена і використовувати за призначенням. Балансоотримувач може здавати, але він не має права переобладнувати її, міняти профіль, десь там стіни рознесущі там чи які зруйнувати. За словами Юрія Кирилюка, бомбосховища можуть бути приватні, комунальні та державні. Тож саме балансоутримувач відповідає за стан приміщення. Натомість чиновник показує нам оновлене укриття на вулиці Винниченка, 39. Його, каже, відремонтували за кошти міського бюджету. Тут біля 300 людей може сховатись, площа його десь порядка 150 квадратних метрів. Тобто люди можуть пересидіти, перебути. Ми ще будемо додатково тут обладнувати, щоб можна було десь сісти, лавки, скам'яки. А це вже укриття на базі Луцького автозаводу «Богдан». Воно вміщає близько 500 осіб і може захистити навіть від хімічної атаки чи радіаційного ураження. В самій захисній споруді передбачено декілька приміщень окремо для начальника цивільного захисту об'єкту. Окремо в нас передбачено медпункт. Є санітарно-побутові приміщення, є зона для відпочинку. Є тут навіть склад, де зберігаються протигази, каски та інший матеріальний резерв. Облаштоване сховище із спеціальною вентиляційною системою. Повітря по трубах, яке відбирається зовні, проходить через оці от 5 фільтраційних установок. Я можу продемонструвати. От. Тобто, от і включились, вони насоси качають їх. Якщо на випадок переривається, немає електричного постачання, можна вручну оці ж. Ті ж самі фільтраційні установки, тільки розігнати таким чином, щоб вручну подавати повітря. Бомбосховища Луцької громади можуть вмістити 30 тисяч осіб, у той час як кількість населення сягає понад 240 тисяч. Саме тому, за словами Юрія Кирилюка, нині відбувається інвентаризація. Фахівці інспектують підвали будинків, які можуть бути придатними для прихистку людей на час військових дій. Ми обстежили, що у нас, в принципі,
принципі, вистачає тих підвальних приміщень, де люди живуть, тому що якщо буде обстановка, обстріли, люди, звісно, не будуть по дорогам бігати. Він буде шукати найближче укриття, в принципі, більше, де він живе, та людина, або де працює. Ми будемо зараз проходити, обстежувати, будемо писати ще раз укриття, як ми раніше писали, і будемо збирати директорів житлово-комунальних господарств, будемо голів ОСББ, щоб ще раз це підготуватися і краще, щоб люди знали. До слова, за період незалежності у Волинській області не побудували жодного нового укриття.